Вітаю всіх, це Вадим Мурований і наші нові правила. Сьогодні поговоримо про вакцинацію. Пам'ятаєте, як це було у 2020-2021 роках? Прям надважлива тема. Як ми всі чекали, обговорювали появу цієї вакцини. Думали, яка така чи така, скільки разів вакцинуватися і так далі. От тоді, отой треш, оцінюючись уже з сьогоднішнього боку, ми думаємо, да, це були квіточки і такі ще, які не розпустилися. Сьогодні в нових правилах експертки, які більше всіх нас, принаймні в Кіровоградській області, знають про питання, яке будемо обговорювати. Тож, Надія Оперчук, генеральна директорка державної установи Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головна державна санітарна лікарка Кіровоградської області, заслужена лікарка України, кандидатка медичних наук. Вітаю. Дякую, що прийшли. Такий серйозний список. І Антоніна Кодрул, начальниця відділу охорони материнства та дитинства, імунопрофілактики, управління з розвитку та організації медичної допомоги дорослому та дитячому населенню Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Вітаю. Вітаю, дякую вам, що ви погодилися поговорити про це. Перш за все, як завжди, ми опитали наших читачів, глядачів, нашу аудиторію з приводу того, що вони, як думають, як вони ставляться до вакцинації, зараз на часі. Тим більше, можливо, що все опитування також для всіх, для нас, і програма наша називається «Нові правила». Фактор війни і фактор зміненого нашого зараз середовища, наших якихось внутрішніх переживань, напевне, впливає. Тож, результати опитування. Питання звучало так. Ви робите щеплення, двокрапка. Обов'язково за календарним планом 20% всього відповіли, що вони так це роблять. В другий варіант. Вибірково на власний розсуд 49%. Демократична країна, що поробиш? І не вакцинуюся взагалі 31%. Тож, майже третина людей в нашій країні не вакцинується взагалі. Половина це робить на свій розсуд. І тільки 20% у них залишилося якась, певне, якесь те старе ставлення до цього, така дисципліна якась. Прокоментуйте, будь ласка, Наталія, Надія Іванівна, я прошу, прокоментуйте спочатку ці цифри, а потім вже більш предметно. Це дуже цікаве опитування і надзвичайно цікаві, як для нас, фахівців, результати. Тому що насправді, особливо в період війни, ми відмітили і відмічаємо кожного дня про те, що люди сумлінніше почали ставитися до свого здоров'я і знайшли способи, сили зробити щеплення від вакцинокерованих інфекцій. Ми говоримо сьогодні про те, що на початку війни дійсно була велика міграція, люди уїжджали, і їм було навіть якось не до цього йти на щеплення. Але з другої половини минулого року ми бачимо, що люди звертаються за профілактичними щепленнями, особливо захищають своїх діток. То це радісні цифри для вас? Вони оптимістичні, оці цифри? Що за власним розсудом або зовсім не щеплюються, да. Звичайно, це не оптимістичні щеплення. Тому що насправді люди звертаються до своїх сімейних лікарів, заклади охорони здоров'я. І ми навіть те бачимо, що ми знаємо, що через Кіровоградщину прийшло дуже багато, велика кількість, 170-175 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це лише ті, які офіційно зареєструвалися, а насправді їх було більше. І ми навіть відмічаємо, що на кожній адміністративній території люди, які навіть транзитом пересікали нашу область, і вони хотіли щепитися, вони приводили своїх дітей. І у нас щеплення дітей, те саме ми проти навіть коронавірусних хвороб, коли ввели в минулому році щеплення дітей від COVID-19, то першими, одними з перших були це внутрішньо переміщені особи, які зверталися за щепленням. Серйозно, біженці ходили перш так, за все? Так, не перш за все, тому що ми не розділяємо, чи це наші люди, які постійно проживають на цій території, чи це люди, які внутрішньо переміщені приїхали на тимчасове проживання, чи навіть ті, які на 1-2-3 дні транзитом залишаються на Кіровоградщині просто перепочити. Вони звертаються, і сьогодні для цих людей навіть не обов'язково підписана декларація з сімейним лікарем. Вони мають право на захист саме від вакцинокерованих інфекцій, звернутися на будь-якій території до будь-якого закладу охорони здоров'я, де є кабінет профілактичних щеплень. Це спрощена процедура. Звичайно, так? І пройти щеплення, тому що дуже багато
особливо в минулому році було людей, які переселялися, приїжджали до нас в область або їхали за кордон через Кіровоградщину і зверталися без документів, без медичних документів, або вони або втратили їх, або вони згоріли і так далі. То люди відновлювали це щеплення для себе. Антоніна Леонідівна, а ви що скажете з приводу цих? Ну, мене дійсно здивували ці цифри, трохи здивували, тому що все ж таки 20% – це мало. Все ж таки в нас людей, які обов'язково щеплюють своїх дітей, в нас набагато більше. Тому що все-таки ми бачимо і по відсотках тих, що ми виконання, щеплення, і свідомість все рівно людей нашої області дуже висока, я повинна сказати, тому що скільки років працюю і з тими стикаюсь, то все ж таки ми виконуємо і плани, і робимо те, що потрібно. І люди приводять своїх дітей на щеплення, тому трохи мене це здивувало. Я зрозумів, ви з точки зору щеплення дітей, а ми питали, чи ще, ну, я думаю, що, скоріш за все, відповідали дорослі і про себе. Про себе. Да. Так, ну, я теж хочу додати, якщо ми подивимося і батьків, і дітей, то ми констатуємо той факт, що у цьому році навіть стало серед дитячого населення, тобто батьки, стало менше відмов. Якщо кожного року за весь рік відмови від щеплення було 450, отак у середньому до 500 відмов за весь рік від профілактичних щеплень, то у цьому році більше свідоміше, їх ми зараз уже 9 місяць, 10 місяць у нас, жовтень місяць, їх 250 відмов. Це батьки, які категорично відмовляються від щеплень дітей. Що стосується дорослого населення, то в цьому році вони частіше стали звертатися, особливо за щепленням від дифтерії і від правцю стовбняк, тому що війна, тому що можуть бути поранення, осколки, травмування будь-які. Люди стали свідоміше до цього відноситися. Дуже такий непересічний випадок, коли населення хвалять і кажуть, от у нас, яке ви обидві сказали, що у нас дуже свідоме населення. А я навпаки, я думав, що ні, ну, у кожного з нас своє ставлення. А тепер скажіть, будь ласка, своє особисте. От своє особисте. От не головна лікарка, не головний спеціаліст, і ви не головний просто спеціаліст. Просто людина. Да, просто людина, мати, дружина, просто, ну, от просто. Я громадянка України. Я щось зробила, яке щеплення. Що, ви ж про це все знаєте багато. У мене купа лікарів, знайомих, і у нас навіть в ефір приходили, які казали, я не буду щеплюватися, ну, розумієте, і потім думаєш, йолки-палки, а тут же йде державна, ну, серйозна така і рекламна кампанія, і ми ж всіх накачуємо люди, оце порятунок, і тут заслужені лікарі приходять, я не буду зараз, ви розумієте, напевно, у нас є ж місто маленьке, і вони кажуть, а я не буду, я це ерунда, я це не вірю. От, а ви? От як просто як людина, я хочу сказати, що сьогодні, от навіть зайдіть у будь-яку аптеку, люди питають, коли буде вакцина від грипу? Це свідомість? Самі питають. Телефонують до нас, а чи буде вакцина від грипу, в якій аптечній мережі буде, ну, в яких аптеках. Якщо говорю, що в Кропивницькому вже записується, вже є вакцина і корейська GC-Flu проти грипу, і вже знайшла французьке виробництво. Люди вибирають навіть вакцини, приводять діток, вагітні щеплюються, тому що знають і є результати. І якщо ми говоримо про той обсяг щеплень, то давайте візьмемо ту саму коронавірусну хворобу. У нас по області 53,3% людей, які зробили хоча б одне щеплення. А якщо ми говоримо місто Кропивницьке, результати якнайкраще. 73% дорослого населення зробили щеплення від COVID-19. І тому захворюваність сьогодні низька. А бачите, я все одно, як я не питаю про ваше власне, ви все одно переходите на головну лікарку, яка потім в кінці скаже... Якщо про власне, я щеплююся, від грипу вже щепилася, від коронавірусу щепилася, сім'я щеплюється, на роботі працівники всі щеплюються. І власним прикладом показують. Да, я з вами дуже погоджуюся. У нас є деякі лікарі, Антоніна Лідина їх краще знає по роду своєї професійної діяльності, які до щеплення відносяться, так би підливали сказати. Підливали нам тут дьогтю ложками так, в бочку цього такі, мені, да? Да, є такі, да. Але це, я скажу, їх уже дуже мало. Ще декілька років назад їх було більше. Ні, я вірю в щеплення, я щеплююсь, і моя сім'я також вся щеплена, і співробітники. Тому я вважаю, що це є єдиний захист від інфекційних захворювань.
Ну, ви ж, певно, пам'ятаєте оті наші ще ті часи, коли це було, ну, прям обов'язково-обов'язково, правильно? Але це давало результат, не було епідемій. От давайте візьмемо такий приклад, це зовсім не дуже давно було, 2017-2019 рік, коли була 112 тисяч в цивілізованій країні перехворіло на кір. Чому? Було 49 випадків, чи 41, зараз вже не пам'ятаю, скільки було летальних випадків. Від кору померло людей. Чому? Тому що за попередніми до 17-го року було недостатнє забезпечення вакцинами проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Це така одна вакцина, яка захищає від трьох. І в нас накопичився людей, особливо дітей, тих, хто не щеплювався. Випадок кору з'являється. От зараз ми проводимо наздоганяючу кампанію проти кору, краснухи та епідемічного паротиту. Чому? Це ж влітку була кампанія. І вона зараз продовжується. А чому? Да. Чому? Тому що кір така інфекція, вірусна інфекція, яка дуже контагіозна, вона найзаразніша. Якщо, і це доказова медицина доводить, якщо із одним хворим на кір, який виділяє збудник повітряно-крапельним шляхом, при кашлі, при чханні, при розмові, близьке оточення має ризик заразитися. І якщо, це доведено, що вірус кору найбільш заразніший, якщо із одним хворим на кір проконтактує 10 невакцинованих, незахищених, 9 обов'язково захворіє. Отакий висоток заразності. І чому ми зараз проводимо кампанію наздоганяючу проти кору? Тому що в зв'язку з війною багато дітей не отримали своєчасно щеплення. Поїхали з інших територій, обліку немає, де вони і так далі. Пропустили. І перше щеплення не зробили, або навіть і друге не зробили щеплення. А кір має циклічність. Якраз після 2019 року, коли був спалах в Україні, пройшло певний період часу. А через кожні 4-5 років кір циклічно повторює своє захворювання. 4-5 років. Якраз прийшов той час. І в нас у минулому році вже реєструвалися випадки кору в Україні, а зараз їх 43 випадки. Тому Міністерство охорони здоров'я прийняло таке рішення зробити верифікацію, тобто перепровірити всіх дітей від віком від 1 року до 18 років, чи всі дітки мають щеплення. Перше у 6 років, у 1 рік, і друге у 6 років. Вибрали цих дітей, ми в Кіровоградській області також провели, і знайшли майже 5 тисяч дітей, які не отримали по причині, по різним причинам. Чи батьки десь уїхали з дитиною, чи дитина пропустила щеплення, тому що втратила документи, чи до нас приїхали діти, які не отримали щеплення. Ми зараз вже виконали його на 77%, і завдяки таким спільним зусиллям, кір, ну, треба припинити циркуляцію цього збудника, тому що кір до даного часу в цивілізованому світі не має специфічного лікування. Кір ускладнюється. Кір є на сьогодні одною з основних причин дитячої смертності в цілому світі дітей раннього віку, дітей до 5 років. Я у Антоніна Леонідовна спитаю, да? Дивіться, я просто розумію, що я ж дилетант, тому я запитую як абсолютно пересічна людина, яка дуже рідко стикається з цим оцим. От повірте мені, що поки не сталося там коронавірусна інфекція, я про це взагалі не думав. Так, коли я там вчився в школі, у нас, звичайно, всім класом загнали. Будь-яко завжди готов, всіх щепили, все перевірили там і так далі. Потім вже наступила якась там поблажечка. Якісь обов'язкові, але якісь є. Можна робити, можна не робити. Рекомендовані. Да, рекомендовані. Щось можна вибрати. Ви можете вибрати отаку безкоштовну, або піти там собі в якусь приватну клініку і зробити французьку, або якусь там наворочену, якусь, в яку ви вірите більше. Звичайно, що життя змінилося. Що змінилося з цим? У людей, от ви ж самі кажете, що зараз люди свідоміші, вони обирають, вони щось роблять. Змінилося щось? Чи ті, що були дисципліновані, такі і залишилися, а ті, що були шалтай-балтай, теж такими залишилися. От цей можливість вибору, можливість не тільки вибору робити, не робити, а можливість вибору і цієї вакцини. Зробило вам складніше чи легше жити вам стало? Ні. Ну, розумієте, те, що згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, діти повинні бути щеплені зразу за дітей, говорю, а потім підемо до дорослих. Вони повинні щеплювати згідно календаря щеплень.
календарі щеплень є обов'язкові 10 інфекцій, від яких треба захистити дитину. 10. От вони і їх не пропітляєш, вони їх треба. Ні, от їх повинні, вони повинні бути зроблені, тому що дитина підростає, потім вона вдома, вона далі йде вона в дитячий садок, в колектив дитячий, потім школа, потім університети і другі заклади вищі. Тому дитина повинна бути захищена, розумієте? І якщо діти всі будуть щеплені в свій час, то буде колективний імунітет. І, звичайно, це буде захист від цих інфекційних захворювань. Тому обов'язковим є, наприклад, великий жаль, як хочеться чи не хочеться, але обов'язковим є проведення щеплень від 10 інфекційних захворювань. Це обов'язково. Дитина народжується, і вона вже в пологовому відділенні вона отримує 2 щеплення обов'язкових, а потім на дільниці. А потім вже контрольовано. А те, що із рекомендованих? От рекомендованих чому? Це є, от, наприклад, вікторіана віспа. Угу. Ви ж знаєте, що захворювання теж висококонтагіозне, і якщо воно з'являється в колективі, і дитина захворіє, і потім, звичайно, проконтактують другі дітки, то теж високий ризик, тому що половина дійсно захворіє на вітряну віспу, тих, що проконтактували. І, звичайно, є в календарі щеплень рекомендовано щепити вітряною віспою, але вона не обов'язкова. Для бажання батьків. А колись вона була обов'язкова? Ні. Ніколи вона ніколи не була. В країнах да. Є обов'язково. А в других, так. Да. Але в нашому поки, може, і прийдемо, да. Це звичайно. А я от якраз хотів запитати про інші країни. Ми рівняємося на когось, ми беремо з когось приклад. Для нас хтось взагалі може бути прикладом, там, як це добре робити, а в порівнянні з яким, навпаки, ми краще. Дивіться, Міністерство охорони здоров'я створює комісію, яка готує календар профілактичних щеплень, який обов'язковий для тієї країни, де ми живемо. Тому що не щеплена дитина, вона не лише несе ризик захворювання для себе і там ускладнення, от, наприклад, візьме той же самий кір, дуже важкі ускладнення, енцефаліт, дуже важкі ускладнення пневмонії бактеріально-вірусні, і дуже важкі ускладнення після кору, не лише для дитини, але для дитини, наприклад, якщо вона не щеплена, іде в колектив, вона несе ризик не лише для себе, а для всього колективу. Там потім і карантинні заходи проводимо і так далі, але дітей вона наражає на ризик, нещеплена дитина наражає на ризик. Тому і на батьківських зборах це проговорює. І я думаю, що великий вплив ще саме на батьків, яких, хоча в нас їх і небагато, ми беремо 250 відмов, батьки-антивакцинатори, але вони по якимось іншим причинам. Сюди ще входять дітки, які не щеплені відмови. Це в зв'язку з тим, що є різні вади у дітей, коли народжуються, не зовсім здорові діти. І батьки з пересторогою до цього ставляться і не хочуть лишній раз наражати. Але сьогодні на вплив на таких батьків і приносить велику користь суспільству. Інші батьки своїм прикладом, тому що, ще хочу повторити, нещеплена дитина, вона несе ризик не лише для свого здоров'я, а й ризик заразити інших, якщо йде в організований колектив. Що стосується 10 обов'язкових щеплень, це на рівні країни визначено 10 обов'язкових щеплень, починаючи із пологового будинку, коли дитинка народилася, і це вирішено на законодавчому рівні. Щодо рекомендованих вакцин, є інші вакцини. В кожній країні свій календар профілактичних щеплень, тому він називається національний, і це приймається на законодавчому рівні. Звичайно, ми прийдемо до того, що так само, як в Сполучених Штатах Америки, як в інших європейських цивілізованих країнах, то там введено до обов'язкових щеплень. Не лише, можливо, я назву обов'язкові щеплення, це дифтерія, правець, кір, туберкульоз, поліоміеліт, епідемічний паротит, краснуха, гемофільна інфекція. Поліоміеліт, начебто все сказала. Є Гепатит Б. Гепатит, вірусний гепатит Б. Обов'язкове щеплення з дитячого віку. Це дітям? Так, звичайно. Рекомендовані щеплення – це те саме рекомендоване щеплення вакцина проти грипу, сезонна вакцина проти грипу на вибір. Так, до рекомендованих щеплень належить вітряна віспа, рекомендоване щеплення – це мінгококова інфекція, ротавірусна інфекція, пневмококова інфекція. Тобто, скільки інфекцій, проти яких є вакцини, можна їх рекомендувати.
Чому таке? Тому що такі саме інфекції, які щеплення, та сама дифтерія, та саме кір, ці інфекції, які створюють великі спалахи, дуже швидко розповсюджуються і мають великі ускладнення. Тому вони є обов'язковими. А ви почали говорити, можливо, буде у нас як у Сполучених Штатах. І не договорили. Ну, що я там сказала, що можливо, не тільки у Сполучених Штатах, а в цивілізованих, більш цивілізованих країнах. І тому що там? Міністерство охорони там більше розширений календар профілактичних щеплень, як обов'язковий. Їх більше. Не 10, є 14, є деяких країнах 16. І якщо ми говоримо про обов'язкові щеплення, то саме Україна, Міністерство охорони здоров'я за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, і тобто наша держава забезпечує рівний і безоплатний доступ до цих обов'язкових профілактичних щеплень. Рекомендовані щеплення, вони можуть закуплятися за кошти батьків, підприємств, роботодавців і так далі. Але є і безкоштовні щеплення. Якщо є гуманітарна допомога, то є і безкоштовні. Тільки в випадку гуманітарної допомоги? Ні, і поставляються, можуть поставлятися з державного бюджету. Але країна забезпечує гарантовано вакцини на безоплатній основі проти обов'язкових щеплень. Ну, от ви сказали, да, 10 обов'язкових, зрозуміло, держава взяла на себе. Так. Приходьте, це обов'язково, ми заплатимо. Є рекомендовано, ми вам рекомендуємо зробити те, і отут, скажіть мені, якщо люди, вони дослухаються там до свого сімейного лікаря, до пропаганди, да, ну, не будемо там пропаганди, реклами, да? Що ми вам радимо, ми там десь в спалах чи ще щось. І вони, чи можуть у випадку спалаху хвороби, ну як це з ковідом, наприклад, вийшло, що все-таки держава приймає рішення про те, що це буде безкоштовно. Вони ж тоді, рекомендація точно буде виконана, ну, в рази краще, ніж алло, люди, ми рекомендуємо вам там зробити, воно 500 гривень коштує за углом. Ну. Ні, ну якщо ми говоримо про ковід, то на період епідемії ковіду, це вже зараз карантин знятий по ковіду, то держава не лише говорила, а там були певні обмеження, що не щеплений там, наприклад, в першу чергу медичний працівник і так далі, він не міг навіть і працювати. Це було все визначено на рівні законодавчому і були відповідні не лише рекомендації, а були накази Міністерства охорони здоров'я. І під ці щеплення Міністерство охорони здоров'я забезпечувало вакцини. Так там ціла стаття була в держбюджеті. Так, прямо. Вакцини забезпечувало, витратий матеріал, ті ж самі шприци, ті ж самі коробки для потім утилізації цих шприців, тому що там цілий є ряд інфекційного контролю, додаткових таких засобів, які також повинні бути, щоб зберегти і не допустити розповсюдження інфекції, залишків препаратів і так далі. От, направду, зараз згадую ті часи, коли у нас основним інформаційним приводом був ковід в країні, і ми всі, ой, там винайшли, вакцина тоді буде, вакцина буде, і ми оцим, і думаєш, от то світлі часи, виявляється, були. Зараз ми подивимося з вами, що думають пересічні кропивничани, яких наші журналісти ловили на вулиці з приводу питання нашої програми, а потім продовжимо. Я думаю, на думку кожного, це за вибором людей. Ну, якщо дитина буде хворіти, будуть більш жахливі наслідки, здається. У нас добре вакцини переносяться. Ми купуємо і потім в лікарню приходимо і там нам їх колять. А якщо є безкоштовні, то безкоштовно ми колемо. Ну, ми брали планові КПК, АКДС. Взагалі після вакцинації ще хуже стає, так що... Я один укол зробила і все, мені стало ще хуже, як мені було. Я, чесно, я давно вакцинувалась, мабуть, в школі. Дитину, звісно, так, потрібно. А дорослий може сам вирішувати, чи потрібно йому, чи ні. Звичайно, потрібно, але якісними вакцинами. А це як оце китайський, то я не рекомендую, як мама двох дітей. У нас були негативні наслідки, скажімо так, від китайської вакцини. У нас дуже сильно боліла ніжка, і це було близько місяця. Він, можна сказати, і не ходив. Тому ми всі вакцини купуємо. Франції або Бельгії. Останнє ми робили французьку вакцину. Ми купували, що саме, не пам'ятаю, нам педіатр рекомендує, де купувати. Ми також в приватного педіатра. Діти – це наше все.
Ну, ми вже давно зрозуміли, скільки програми знімаємо, що матері, немовлят – це окрема абсолютно категорія людей, яка живе в своєму інформаційному полі, яка вариться в якихось своїх речах. От поки ми дивилися, ви сказали, що ніяких китайських вакцин у нас не було. Скажіть оце, щоб всі почули. Я повинна, для дитячих от іменно щеплень немає китайських. Для дитячих обов'язкових оцих 10 є індійська. А що вони? Індійська, вони французька. Живуть у своєму світі, вони спілкуються в чергах до дитячого лікаря, ну, мами, матусі. Mm-hmm. І вони щось там нагнітають собі. Ну, можна, я скажу так? Ну, звичайно. Я підтримую Антоніну Леонідовну, тому що ми отримуємо вакцини, вони заходять в область централізовано. Це не значить, що там десь мама взяла цю вакцину. І вакцини китайських дитячих вакцин, то, що мама розказує, зовсім не було в Кіровоградській області. Я навіть не пам'ятаю, чи була зовсім колись китайська вакцина. А саме що, для китайські вакцини гірші за англійські, я не знаю, як китайські так... кросівки гірші за там, не знаю, дивіться, у нас німець. Ці вакцини, які заходять в Україну, вони не просто йдуть там у мережу там, чи розвозяться в заклади охорони здоров'я. Є спеціальна комісія, є Держлікслужби України, яка їх перевіряє і потім лише дає дозвіл для проведення щеплення. І сьогодні, якщо ми говоримо, то ми знаємо чіткий алгоритм і порядок розвезення цих вакцин з національного складу разом із супровідними документами, разом з сертифікатами якості, разом із деклараціями, що підтверджують їх безпечність. Тому що це дуже велика відповідальність для того, щоб вакцина була якісна, не протермінована, щоб вона правильно доставлялася, тому що від доставки, від холодового ланцюга, як ми говоримо, вакцина повинна зберігатися при температурі від 2 до плюс 8 градусів і не більше. Ну, це ж залежить від вакцини, вони ж не всі так. Майже всі вакцини. Є вакцини, які є заморожені, мінус, да, але їх дуже мало. І ми за цим дуже слідкуємо. Вони приходять в область на спеціальному автотранспорті рефрижераторному, який доставляє їх із національного складу. У нас ми приймаємо їх, перевіряємо. На флакончику є термоіндикатори, які підтверджують, чи вакцина правильно доставилася. І будь-який лікар, будь-яка медична сестра на будь-якій території в закладах охорони здоров'я, коли отримує цю вакцину, вона перевіряє кожний флакончик і дивиться на ці термоіндикатори. Якщо змінений колір, ніхто ніколи не візьме на себе відповідальність доставити в будь-який заклад охорони здоров'я вакцину, яка змінила, наприклад, індикатор і стала не зелена, а червона, тому що це свідчить, що вона приїхала до нас неправильно. Угу. Тому за цим медичні працівники навчені, ми регулярно проводимо тренінги, навчання, і прекрасно знає будь-який керівник будь-якого закладу охорони здоров'я. І для того не і люди не сумніваються. Китайські вакцини, я не знаю. Ні, дивіться, питання було взагалі. Я не давайте просто знімемо цю штуку. Я ж вам ще раз кажу, що у нас же не стоїть завдання відзвітувати перед людьми, що наша служба охорони здоров'я працює нормально. Так, нормально люди мають право. Люди мають право, і ми це говоримо людям. Люди, коли приходять на щеплення, вони мають право, і це їхнє гарантоване державою право спитати у лікаря, яка вакцина, виробник. Навіть не то, що навіть, а вони мають право, покажіть, будь ласка, сертифікат якості цієї вакцини. Який виробник? Чи це бельгійська вакцина, чи французька вакцина? І термін придатності. Всі дивляться термін придатності. І сьогодні, наприклад, батьки, і це дуже нас радує, що це свідомість батьків, вони говорять, вони дивляться, яким інструментарієм, вони підказують і дуже уважно потім нам дзвонять і розказують, що ми перевірили, що там медична сестра і оділа рукавички, і помила руки, і продезінфіцювала. Сьогодні батьки дуже розумні, ми всі знаємо, що це треба. Ютубчик нам це розказує, фейсбучик, да, і материнські чатики якісь. Да. Дивіться, я б хотів запитати про, ну давайте, просто з іншу сторону питання затронемо. Значить, є вакцини, які бувають безкоштовними, які можна отримати там з якихось там показань чи непоказань. Є, особливо після того, як у нас дуже серйозно почала розвиватися комерційна медицина, приватні клініки, приватних море лабораторій, всюди тобі тебе, по-перше, вже вважають не пацієнтом, а клієнтом, правильно? І до тебе зовсім інше ставлення, тобі і вибір, і тобі і під білі рученьки принесли, і тобі все, ну прямо от. Але головне, що ми прекрасно знаємо, що точно так же, як приватні клініки нам пропонують іноді абсолютно непотрібні нам послуги, так і іноді
вони заради того, щоб отут я не можу в там в спілкуванні з дуже багатьма своїми знайомими, друзями, я не можу зрозуміти, де оця грань між тим, що мені необхідно, і це дружня або порада спеціаліста, оце треба зробити. І де це закінчується, а починається заробіток. Мені поганого від цього нічого не буде. Мені нічого не буде поганого. Але мені там, ну я просто приклад привожу. У нас тут теж вакцинаторська є група, яка мені каже, що треба йти. Вони збираються йти вакцинуватися від грипу. Вадим Жорович, ви йдете? Я кажу, я не знаю. Я розмірковую над іншою вакциною. Що мені там ну, рекомендували. Вакцина, яка там тебе захищає від запалення легенів, пневмоки якісь коки, там щось там, і воно б 10. І причому лікарка в приватній клініці, яка мене просто агітувала це зробити, казала, та там $300, €400, вона ну страшна цифра, але воно там, ну щось вона казала, чи на 3, чи на 5 років в тебе не буде запалення легенів. У мене є, да, захищає воно ж. Потім щось подивилися, виявляється, що 2500 гривень така штука, її можна купити самостійно. От в чому, що я маю робити, до чого я дійсно маю дослухатися, розумієте? Тому що ну це ж як нав'язливий маркетинг, це як ті люди, які нам продають, особливо в Фейсбуці, продають те, що нам абсолютно не потрібно, але вони нас, ну от кожного дня, блін, ти без цього не виживеш. Це не необхідно. Це роблять і в Штатах, і там. Весь світ робить. Що ж ти тормозиш до сих пор, давай свої деньги? От що у нас? Є такий приклад якийсь, який... Ну, по-перше, треба прислухатися до свого сімейного лікаря. Він вас в частну клініку не відсилає, я так думаю. Він вам рекомендує щеплення ті, що потрібні. Сезонні або згідно календаря. І тому, звичайно, треба або педіатра або сімейного лікаря прислухатись до них. Те, що в інтернеті і фейсбуках, в других засобах масової інформації, то треба просто самому фільтрувати і дивитися, чи воно вам потрібне. І якщо ви сумніваєтесь, все ж таки спитати сімейного лікаря. Потрібно воно? Да. Потрібно воно вам чи не потрібно? Ну, бачите, зараз же теж дуже багато приватних клінік прямо у себе на базі завели сімейних лікарів. І я перепрошую, він тоді нас направляє в ту клініку, в якій він працює. Він ну, дійсно там базується. Отут база. Тому я він мені там випише це електронне направлення на якесь обстеження. Я можу вибирати. Але, скоріш за все, я ж піду ось поряд в кабінет, який отут прямо, так? Або якщо, ви знаєте, у нас з'явилися нові щеплення від то-то-то-то-то. Він мені порадив, тому перш за все, дякую за пораду, я поїду там в Бобрини цього робити, бо там дешево. Ну, правильно? Я, скоріш за все, зроблю оце. От де оцей маркетинг, де закінчується медицина, а починається маркетинг. Ми можемо це зрозуміти, пощупати чи ні? Якщо ми говоримо про дитяче населення, ну, про Все одно все продається дорослим. Все продається дорослим, правильно. Якщо є у державних лікарнях, які ну, у нас достатньо щеплювальних кабінетів, і вакцина завезена сьогодні, ніхто не може сказати, що приїхали той самий Бобринець і звернулися в центр первинної медико-санітарної допомоги, чи в Кропивницький наш зайшли будь-який кабінет профілактичних щеплень. Хто сьогодні може сказати, що немає вакцини? Проти всіх інфекцій є вакцина з супровідними документами, сертифікатами якості. Вона різна, вона є бельгійська, є французька, є індійська вакцина. Тобто вакцина, яка є в країні, сьогодні в нас в області вона є і в достатній кількості. Якщо, наприклад, ми не можемо сказати проти кору, краснухи та підпаротиту, в нас сьогодні класна вакцина, яка має найвищий знак якості, прекваліфікація Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми отримуємо її поетапно. На перше півріччя отримали, зараз отримали ще будемо отримувати вакцину. Тобто не піде мама, не зробить, вона не може не зробити щеплення безкоштовно цією європейською вакциною, чи вона піде вибирати у приватний кабінет цю саму вакцину за кошти. Якщо ми говоримо про рекомендаційні щеплення, які рекомендовані, наприклад, візьмемо вакцинацію проти грипу. Сьогодні в Україні завезена і дозволена, і пройшла перевірку Держлікслужби України і дозволена до
щеплення і розвезена в регіони і в аптечну мережу. Дві вакцини проти грипу, які є кожного року. Це виробники GC-Flu корейська вакцина і французька вакцина Vaxigrip. Там просто кожного року різні штами проти тих вірусів, які будуть циркулювати. То тут вибір людини, чи піти купити корейську вакцину, чи піти купити вакцину Vaxigrip французьку. Тим більше, ну там ціна є, ми вже знаємо, що в діапазоні до 400 гривень стоїть, коштує вакцина корейська, і 460-480 коштує вакцина французька. Тут вибирає людина. Це безпека від конкретних якихось переліку штамів грипу? Так, які будуть на рік. Це лише тому, що кожного року різні штами грипу і виробники вакцини включають саме ці штами у вакцину, щоб захистити населення. Актуальні, да, оці актуальні штами, які будуть саме в цьому епідсезоні. І якщо ми візьмемо, навіть ми говоримо, що там не хочуть, лише всі хочуть французьку. Давайте візьмемо минулий епідсезон, коли у нас в області щеплено близько 10 тисяч населення проти грипу. Роботодавці купили для своїх працівників вакцини, люди самі купляли. Це багато чи мало? Це середня, майже 1%, і так він кожного року і щеплюється. Mm. Да? І в Україні трохи більший відсоток. То в нас 96% це була, люди щепилися саме корейською вакциною GC-Flu. І якщо ми візьмемо випадки грипу, які реєструвалися у нас в Кіровоградській області у минулому підсезоні, ми проводили епідрозслідування, всі були, ті, хто захворів на грип, вони не були щеплені. Тобто грип дає, вакцина проти грипу дає захист на сезон до одного року саме від тих штамів, які будуть циркулювати. І от людина вибирає, що вона собі вибирає, чи французьку, чи корейську. Скажіть, ну це ж теж не 100%-ка гарантія не захворювання, це захворювання в легкій або надлегкій формі. Або зовсім не захворювання. Ну, але це ж не може бути не захворювання. Да? Як від віспи тебе там вколо, то віспи тебе ніколи не буде. А від грипу ти... Це на сезон лише. Так, да. На сезон. І все одно воно може бути. Да, в залежності від імунітету людини. Імунітет. Все залежить від імунітету. Скажіть, у нас позаминула програма була присвячена епідемії сказу. Серед, ну, епідемії немає, сказати. Ну, я маю, ну, слухайте, воно, ми збиралися їхати знімати всеукраїнські змагання мисливських собак, які відмінили, тому що вони вважають епідеміологічну ситуацію небезпечною, воно органічно. Відмінили просто всеукраїнські змагання, тому що вони, ну, порахували, що не можна. Перенесли Миколаївську область, перенесли і будуть там через вихідні. Але, ну, значить, щось є. Ми ж знаємо, що сказати слово відмінили їх, да, в нашій області. В Новоархангельську збиралися, відмінили із-за стану цього. Тепер мисливські собаки вони повинні бути щеплені від сказу. Тепер мені прислали, що в Мегії буде. Вони там прямо там був папер, який підписаний там чи ну якимсь управлінням там або відділом, або чи я не пам'ятаю, чи то Держспоживслужба, ну хтось там ветеринарна, да, щось вони там заборонили. Я не про те. Ну що не можна збирати велику кількість в одному місці, це все одно, да, це масові. Тому я не про те кажу. Я кажу про те, що ми взнавали спеціально там журналісти наші займалися тим, що у нас не всі, ну, в області вакцина є, вона кудись там на місця їде по необхідності, по забезпеченню. Да? От я би хотів про це поговорити, там, чи ми навіть інфографіку робили, що є покусані там люди. У мене є кілька знайомих мисливців, які колись там контактували, ну, були укушені там тваринами в дикій природі, і потім їм робили оці там оці уколи, там про 40 уколів. Оце ж воно, да? Ще, не 40, ні. Ну, ну щось там, якісь страшні цифри вони розказували. Мисливці ж, вони, знаєте, вони більше всього страждають від того, що йому бухати не можна місяць, поки йому шпарять цю штуку. Тому вони якісь страшні речі там розказували. Я не про те. Я про те, що іще один у мене був випадок, коли один мій родич поранився там інструментом, і я не міг знайти у всій цій країні, тільки в Києві ми знайшли вакцину від Правцю.
від Столбеняка, щоб ви розуміли, да? Якимось страшним там я друзів просив, тому що це нікому не можна довірити, піти в ту аптеку, купити цей термобокс, бігом його відправити автобусом, так як ви кажете. І я ще думав, а якщо там щось воно не так, а якщо щось там якось, ну, це сталося. От такі, це речі унікальні, вони зараз якось робляться неправильно, під час війни чи під час чогось там, що на це впливає, як воно взагалі має бути? Дивіться, ви цілком правильно говорите, що на сьогодні епізоотична ситуація серед тварин, вона дуже висока. Тому що на це впливають дуже багато факторів. Ми відмічаємо, і це не лише ми, а всі регіони України відмічають, що там, де ведуться активні бойові дії, тварини втікають і мігрірують на більш безпечніші території. І ми, і ветеринарна служба, ми декілька разів проводили такі, як би сказати, розгляд цього питання, семінари і так далі, тому що дуже багато збільшується кількість бродячих тварин, збільшується кількість диких тварин, які мігрували із гарячих, так би сказати, точок сюди більш безпечніше. І це інстинкт до виживання, вони просто туди виходять. Сказ серед тварин дуже так само активний, тому що він передається від одної тварини до іншої, тварини передається. І ще попливало також у зв'язку із війною, що не проводиться суцільна така вакцинація диких тварин. Раніше проводилося довоєнний час за допомогою авіації, розкидалися приманки із вакциною, і ці тварини, дикі тварини, поїдали приманки з вакциною, і вони захищалися себе від сказу. Зараз заборонено політ. І тому це дуже велика проблема. Ми робили про це програму спеціально. От ви мені сказали, людям варто переживати чи не варто? Не. Дивіться, ми сьогодні, це комплексна проблема. Дійсно, повисилися, підзвільшилася кількість укусів, травмувань від диких тварин і навіть від домашніх тварин, тому що дикі тварини заходять в поселення. Ті самі лисиці, вони кусають навіть тих собак, які на прив'язі, на цепу. І людина зранку приходить там годувати ту собаку і бачить, що вона уже хвора там, або симптоми сказу, або слюна в неї там тече і так далі, або вона стає агресивною. І в нас дуже багато таких випадків є, що саме домашні тварини, які були на прив'язі або утримувалися відповідно, вони, у них діагностують потім ветеринари сказ. Людям проводиться потім профілактичне щеплення від сказу. Щеплення від сказу, воно не проводиться так масово, як щеплення проти дифтерії. Це вже йде щеплення таке по факту, по епідемічним називається показникам. Тому що людина контактувала із скаженою на хворою твариною, і вона має ризик, коли разом зі слюною чи при укусі вірус сказу потрапляє в людський організм. І це дуже велика проблема, тому що лікування від сказу немає. Якщо людина вже захворіла на сказ, завжди залишається трагічно, залишається... Я ж про це і питаю, що якщо це сталося, наприклад, там, у віддаленому районі десь, на... Крайнє село в Гайворонському районі. Да. Людина звертається потім із травмами до закладу охорони здоров'я чи з укусами. Подається екстрене повідомлення, що є підозра на те, що чи там чи ослинення, чи людину травмувала, укусила бродяча тварина, тому що тварина може вкусити десь і втікти. Ну, звичайно. То, звичайно, призначається курс антирабічних щеплень. Це не 40 у полі ветерніще було. Телефонують вони куди? В Кропивницький? Чому? Вони телефонують? У кожному, на кожній території. Там є вакцина. Лікарня, є вакцина. Вона є у всіх районах. Сьогодні є була проблема із цією вакциною. Вакцина так у вільному стані, що можна було навіть лікарні, які хотіли закупити за кошти меценатів, чи виділяли органи влади місцевого самоврядування, тому що це проблема загальнодержавна. Вакцини не було в Україні, її не можна було ніде купити. У липні місяці ми отримали 1100 доз вакцини від на курс антитерапічних лікувань. Ми її розподілили між усіма лікарнями, центральними районними лікарнями, які не дають цю допомогу стаціонару, тому що людина в умовах стаціонара повинна щеплюватися. Це не можна прийти і зробити щеплення. Ну, зараз вже вона є, ця вакцина? Вакцина є з липня місяця, але в невеликій кількості. Тому ми у області створили запас конкретної вакцини і видаємо лише вже під на ту лікарню, де закінчилася та вакцина, яку вони отримали, а до них поступила людина, наприклад, з травмуванням. Там же є якийсь термін? Термін вакцини
мене нормально до 25-го року. Ні, я маю на увазі термін від події, від укусу цього. Ну, чим раніше людина щеплеться, чим раніше людина розпочне курс вакцинації, тим краще. Ну, але там є там той термін, за який можна довести цю вакцину, що вона так, буде... Звичайно, там до 10 днів можна звертатися, тиждень і так далі. Навіть в інструкціях до вакцини написано, що навіть у пізній період, коли людина згадала і пізно звернулася, все рівно треба розпочинати курс вакцинації, щоб попередити захворювання. Згадав, що мене лисиця покусала. Це уявляєте, як це треба святкувати на весіллі щось? Тобто на весіллі, на полюванні. Добре, а про правець. От, ну, я вам конкретний приклад. Коли поранилась людина, і причому і ржавим якимсь інструментом страшне. Ну, сьогодні це було скільки років назад? Ну, не згадаю. Зараз немає цієї всього? Немає проблем. У нас достатньої кількості анатоксин дифтерінно-правцевий АДП, який і для дорослих. Своя вакцина. В області і для... є? Немає. Да, у нас великі кількості. На сьогодні я, наприклад, офіційно можу сказати, що в нас немає проблем, щоб десь не було якоїсь вакцини для щеплення. А під антирабічну допомогу ми також видаємо вакцини. Але хочу сказати, що ми провели засідання техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при обласній військовій адміністрації. І звітно законодавчих документів зобов'язали органи влади місцевого самоврядування на кожній адміністративній території виділяти кошти для закупки саме для своїх лікарень вакцини від сказу, для профілактики сказу у людей. І багато територій вже поділило для таких кошти. Сьогодні ми дивилися перед передачею, що вакцина проти сказу вже з'явилася в аптечній мережі і через систему Прозоро лікарні замовляють підсвітковості. Вакцини. Але для того, щоб упередити і не залишити потерпілого чи постраждалого без вакцини, ми створили невеликий запас. І сьогодні в області 700 доз вакцини від сказу саме є, для людей є. Ви нас всіх заспокоїли. Дякую. Я хочу просто додати за правець. Коли йде травма, то, звичайно, лікар-травматолог дає довідку для того, щоб в поліклініці і той же сімейний лікар перевірив, як давно проведено щеплення. Наприклад, дитині або дорослому. Якщо 5 років ще не пройшло, можна не переживати. Він захищений. Якщо вже пройшло 5 років після останнього щеплення, тоді треба щеплювати. Оце якраз я наостанок хотів задати оце питання. Про себе. Пересічного громадянина України, доволі дорослого вже, який не пам'ятає, коли він щеплювався, ну от від ковіду, там в 20-му році я щеплювався Pfizer-ом. Потім бустерну мені треба було колоти, коли вже почалася війна, і було абсолютно не до цього. Але як я маю пам'ятати? Десь у мене має бути в голові пам'ятка якась. Є якась служба, яка мені позвонить і скаже, Вадим Жоржич, ви там забули те-то-те. Про що я, от, з вашої точки зору, маю пам'ятати? Бо про грип мені нагадують, в тому числі мої колеги. Так? Про сказ мені нагадує там якийсь, але немає все одно. Да? Я ж не можу прийти і сказати, щепіть мене. Ну, що, такого ж не буває. Да? От що я, доросла людина, маю сам для себе пам'ятати? Ну, крім цього грипу, там, весь, якщо я не робив, я можу зробити, щоб бути там спокійним, да, про поранення і все. Що ще? От я просто не знаю, я абсолютно дилетант в цьому. Дивіться, мабуть, я відповім на це запитання, якщо дозволите. У нас сьогодні вже другий рік, як діє електронна система охорони здоров'я. І якщо якась людина забула про які щеплення, електронна система охорони вона здоров'я. Там, воно там є, так? Сьогодні лікар, який робить будь-яке щеплення, він своїм електронним ключом підписує те щеплення і вносить в національну електронну систему охорони здоров'я. І це дуже класно і сьогодні нам дуже допомагає, коли людина втратила документи, наприклад, щеплювалася в Донецькій області. Вона приїхала сюди без документів. Вона звертається в будь-який заклад охорони здоров'я. Вона називає своє прізвище, підтверджує свою особистість, так, і лікар може перевірити її щеплення. Якою вакциною вона щеплена, коли вона щеплена, яка доза, тому що часто батьки знають, ну, робили щеплення, чи робили два щеплення, чи одне щеплення, вони вже не пам'ятають і проти якої інфекції. Це по-перше. По-друге, в паперових носіях записується, в журналах записується те щеплення. Що стосується дорослого населення, то ви повинні пам'ятати, що вакцинація від дифтерії правцю проводиться через
кожні 10 років. 10. Останній раз вона робиться в шкільному віці в 16 років, потім 26, 36, 46, 56, 66 і так до безкінечності, скільки людина буде жити. То обов'язково я маю зробити правець дифтерію. Так, раз на 10 років. Так. Ще можна перевірити, чи є ж у вашому організмі захисніці антитіла. Сьогодні імуноферментним аналізом проводиться в розгалуженій системі лабораторій будь-який такий аналіз на антитіла. Так само від ковіду людина щеплювалася, але щеплювалася нерегулярно, наприклад, пропустила щеплення. Вона має право зробити щеплення імуноферментним аналізом і знати не лише, чи є в її організмі антитіла, а на якому вони рівні. Тому що з часом вони руйнуються і стають заниження. ІФА. І це можна зробити від кору, від дифтерії, від правцю. Тобто на будь-які антитіла вони втримаються в організмі, можна перевірити. І ми, наприклад, організовано у дитячого населення кожним роком створюємо спільний наказ. І на кожній адміністративній території ми перевіряємо, який рівень антитіл у наших діток. І ми бачимо, якщо дитина щеплилася правильно, а в неї антитіла низькі, не до того рівня, як ми називаємо, захисні антитіла, ми дощеплюємо цих дітей, щоб вона була захищена, а то мама буде думати, що їй зробили щеплення, а рівень антитіл сформувався недостатньо. І на це багато факторів причини, чому у деяких людей формується недостатній рівень антитіл. Це, по-перше, залежить індивідуально від того, який імунітет у людини. Після щеплення антитіла формується на протязі 14-21 дня. Через 2-3 тижні вже будуть сформовані захист організму після вакцинації. Але в цей період дитина може захворіти, порушувати там умови, які рекомендує лікар, що можна робити після щеплення, що не можна робити. Ви приводили приклад, чому не можна після щеплення протвіскату там що-нібудь вживати. Тому що це тому це багато. Сьогодні є різні, в сучасному світі є різні багато методів, що можна і знайти пропущені щеплення і догнати їх, як ми кажемо, нас доганяючі кампанії проводять. І відновити навіть електронні записи свої, якщо вони втрачені по тим чи іншим причинам. Але для мене вже обов'язково нічого немає, це тільки питання моєї свідомості там, да, і піклування про своє здоров'я. Так. Ну, вибачте, ви ж знаєте свій вік, то обов'язково, я думаю, що ще 56 і так далі немає, то обов'язково у вас є дифтерія і стомняк. Оце все. Вас обов'язково це є. Все остальне зараз є. Зараз я включу свідомість на повну. От, включайте. Я дуже вам вдячний за сьогоднішню розмову. Я думаю, що всі, хто подивився, зрозуміли, що антитіла під контролем. Що за дітьми тут доглядають і нагадають все, що треба. Польського. І вакцини, якщо є якісь там проблеми іноді тимчасові, то все одно все виправиться. Ну, а дорослі такі, наприклад, несвідомі, як я, мають думати самі про себе і думати, що я хочу там витратити ось скільки на вакцину, або ось скільки потім на всякі ліки і так далі. Ми говорили про вакцинацію, як завжди все в наших руках. Я вам бажаю всім бути здоровими. Україні перемоги. Вам всього найкращого на сьогодні і на завтра. Навзаєм. Зустрінемося за тиждень.